Доброго ранку. В ефірі телеканалу «Правда тут» перший інформаційний випуск середи, 19 березня. У студії працює Ольга Веремій. І наразі про події, які ви не можете пропустити. Зокрема, і про таке. Впіймали кібертерориста. На Донеччині копи затримали чоловіка, який протягом 3 років відправляв правоохоронцям повідомлення із порнографією. Віддали назад. Міністерство закордонних справ Російської Федерації повернуло Україні ноту протесту без розгляду та реакції. А також як генпрокурор згадував тюремні часи та до чого тут поезія Ліни Костенко. На Донеччині копи затримали чоловіка, який протягом 3 років тероризував правоохоронців повідомленнями із непристойним змістом. Він відправляв їм на телефони та на сторінки у соцмережах порноролики. Коли нарешті вдалося ідентифікувати особу шкідника та впіймати його, злочинець пояснив все просто. Каже, недолюблює поліцію. Як виявилося, порушник – це 36-річний житель Маріуполя, а за час його оборудок жертвами стали десятки копів. Наразі чоловікові загрожує від 3 до 7 років за ґратами. Міністерство закордонних справ Російської Федерації повернуло Україні ноту протесту без розгляду та реакції. Я нагадаю, документ українські дипломати відправили через 3-й візит Володимира Путіна до Криму. Жодних скарг росіяни на свій рахунок не візьмуть, а нашу владу закликали, цитую, визнати вибір кримчан. Відтак, саму ноту тут навіть не прочитали. Я додам, це вже 3-й приїзд кремлівського гаранта на анексований півострів. Тут Путін долучився до так званих гулянь, приурочених до 5-ї річниці повернення Криму та відкрив 2 теплоелектростанції. Далі про потужний вибух у столичній 5-поверхівці. Інцидент трапився у Дніпровському районі Києва. У повітря злетіла ціла квартира і, як результат, пошкоджені двері під'їзду та вибиті вікна. На щастя, обійшлося без людських жертв, однак мешканців все рівно евакуювали через загрозу витоку газу. За попередніми даними, причиною інциденту став вибух гранати. Також очевидці повідомили про чоловіка, який подався навтюки після розриву боєприпасу. Інцидент розслідує поліція. У столиці вкотре заговорили про відкриття музею Революції Гідності. Щоправда, не влада, а родичі полеглих майданівців. Вони висловлюються проти. Чому, дізнавались мої колеги. Рідні учасників Революції Гідності не проти спорудження самого музею-меморіалу, але категорично проти руйнування території, де героїчно загинули їх близькі. Адже сама вулиця Інститутська закарбувала у собі всі ті події та стала своєрідною трагічною пам'яткою. Я не думаю, що зараз є місце для якихось сентиментів, емоцій. Перед нами стоїть конкретна загроза, коли вулиця, на якій загинув мій брат та інші герої Небесної Сотні, є під загрозою знищення. З проектом будівництва меморіалу визначилися ще у січні 2018 року. Тоді ж по периметру Інститутської було встановлено паркан. Ба більше, всі необхідні матеріали для спорудження вже закупили. При завданні архітекторам не було оговорено, що не потрібно робити зміну ландшафту. Ми всі розуміємо, що було досить багато проєктів. Чому вибрали саме той, що дуже порушує ландшафт, не потрібно зносити бруківку, не потрібно знімати той годинник. Аби встановити правдиву картину 1,5-годинного розстрілу активістів, вулиця мусить бути збережена. Її знищення може бути лише вигідне тому, хто відчуває за собою провину, певні рідні полеглих. А зміна алеї може призвести не тільки до знищення пам'яті тих подій, а й стане перепоною у веденні розслідувань по справах убитих. Вироки ще не винесені. Підсудні на лаві в суді знаходяться. За тих 5 років було багато свідків знайдено, проведено багато слідчих експериментів. Не виключено, що така потреба може з'явитися в майбутньому, нехай через місяць, через рік, навіть через 5. Але якщо буде знищена Інститутська, то будь-яке проведення слідчих експериментів, воно відповідно буде неможливим. Зазначимо, що ще у листопаді 2018-го за рішенням Печерського районного суду ділянка на місці розстрілів була заарештована, аби не допустити знищення доказів розстрілу мітингувальників. То якщо ми нація, Україна, ми народ, який має гідність і може собі дозволити побудувати меморіал, або зберегти місце, або збудувати музей, то якщо ми вважаємо за потрібним його будувати, ми його побудуємо. От якщо ми чекаємо погодження з якихось інстанцій, ми будемо чекати до кінця. Відкритий лист підписали 26 родин загиблих героїв. До того ж, звернення підтримали деякі громадські об'єднання. Після розгляду листа родичі сподіваються на компроміс від Міністерства культури, аби побудувати меморіал, не знищуючи місця загибелі їх близьких. Марина Кирилюк, Родіон Сідельник, новини «Правда тут».
Напередодні свій день народження святкувала найвідоміша українська письменниця сучасності Ліна Костенко. Не зміг оминути уродини поетеси і генпрокурор Юрій Луценко. Він опублікував зворушливе тюремне фото, на якому розділений з дружиною ґратами. Та додав допис, де зазначив, що вірші Ліни Василівни допомогли пережити ті непрості часи. Головний прокурор через поезію спілкувався із коханою. Сімейство залишало у книжці закладки на вибраному вірші. Простором, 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 і щоб ніяких трав, і чогось такого простого, як проростання трав, і чогось такого дивного. 31 березня українцям видадуть бюлетень із непронумерованими списками. Верховний суд відмовився зобов'язати Центральну виборчу комісію проставити цифри поруч із прізвищами кандидатів у президенти. Заявивши, таке право цілковито належить тільки ЦВК. Я нагадаю, невідомий позивач, що звернувся із проханням пронумерувати списки, вважає, звичайний алфавітний порядок може заплутати виборців. Більше того, в переліку є люди з однаковими ініціалами, тим Тимошенко Юрій та Юлія та Шевченки Ігор та Олександр. Населення України меншає. Тривожні дані із Держстату кажуть, що темпи скорочення зросли до 30 тисяч на місяць. Саме настільки поменшало українців упродовж січня цього року. І в порівнянні з аналогічними показниками 2018-го цифра виросла аж на 10 тисяч. Кількість померлих більш як удвічі перевищує число новонароджених. І наразі, згідно з повідомленням Держстату, нас в Україні понад 42 мільйони 153 тисячі. Друге життя старим брамам. У Львові діє програма співфінансування реставрації історичних дверей та воріт. За цим проектом 70% робіт оплачує місто, а решту суми – самі мешканці. Як долучитися до програми та привести до ладу вхід до вашого під'їзду без надмірних витрат – далі розкажуть мої колеги. Змінена та невпізнавана. У будинку по вулиці Рудковича, 10, встановили відреставровану браму. Місцеві кажуть, раніше вхід до під'їзду наганяв страх, адже був у вкрай занедбаному стані. Це були нашарування масляної фарби, вона була вся зламана, це було забите дошками. Я навіть не сподівалася, що буде такий результат. Я не повірила своїм очам. Це просто фантастична робота, це велика праця, це має оцінюватися. В Україні мають бути такі проекти. Вартість реставрації цієї брами – понад 60 тисяч гривень. Частки фінансування 70 на 30, 70% від загальної вартості реставрації оплачує місто, власне, кошти бюджету розвитку, а 30% – частка мешканців. Реставрація такої брами потребує особливих умінь, навичок і, головне, багато часу. Реставрація триває одне об'єкту, в залежності, який об'єкт. Якщо це є брама, от як ця трьохстворчаста, є зверху світлик, ну десь порядка від 2 місяців до 3, в залежності, які там є роботи. Реставратори зазначають, відновлення дерев'яних конструкцій – вкрай трудомісткий процес. Ми приїжджаємо на об'єкт, демонтуємо стару браму, мається на увазі, яку треба реставровувати, ставимо на це місце тимчасову. Після цього майстерні з брами знімають шари фарби, замінюють непридатні елементи та обробляють деревину. В той час бажано би привезти на місце і підігнати. Бо тому, що будинки старі, вони сідають і коробки присідають, і треба підганяти під коробку. Відновлювати львівські брами уже 10 років допомагають німецькі фахівці. Перші 8 років іноземці повністю фінансували проект. Нині ж цим займається мерія. Ми маємо чудові результати співпраці, і я радий, що тепер місто самостійно продовжує діяльність цього проекту після його завершення. Наразі у черзі на реставрацію перебуває 174 об'єкти. Їхня кількість постійно збільшується, зазначили у профільній службі. Додають, для реєстрації у програмі необхідне дотримання певних умов. Найважливішим пунктом це те, щоб всі мешканці будинку були згідні, що вони приймають участь у цій програмі, що вони готові сплатити свою частку, це 30% від загальної вартості. І також дуже важливо, щоб будинок знаходився в історичному ареалі міста Львова. Зареєструватися у програмі можна до 29 березня у офісі археологічно-архітектурної служби. Валерія Паненко, Василь Сорока, Любомир Чайка. Правда тут.
Ніч у відділку – це вам не президентський люкс. У Каліфорнії затримали колишнього очільника ПРУ Алехандро Толедо. 73-річний екс-чиновник провів ніч за ґратами, за поетику, а вже зранку порушника звільнили та відправили додому. Інформацію підтвердили у Міністерстві закордонних справ ПРУ. Я додам, Толедо переховується у Штатах вже третій рік від переслідувань на батьківщині. Тут його підозрюють у корупції. Більше того, колишній президент був засуджений, але на свободі йому подобається більше. У Великій Британії розгораються все більші пристрасті по Брекзиту. Стало відомо, що прем'єрка Тереза Мей проситиме у ЄС перенести дату виходу із 29 березня на 30 червня. Додаткові 2 місяці потрібні для схвалення необхідного законодавства, без якого сам Брекзит неможливий. Однак всі старання Мей можуть виявитися намарними, адже спікер Палати громад Джон Берко виступив проти нового голосування про угоду з Брюсселем. Така неочікувана заява може значно ускладнити і без того непростий Брекзит. На НСК Олімпійському знову гамірно. На своє перше тренування у цьому сезоні вийшла національна збірна України з футболу. Тренер Андрій Шевченко заявив про понад 26 гравців, однак гратимуть не всі. Яким же складом та з яким настроєм футболісти поїдуть до Португалії – дивіться уже за мить. Збірна України розпочала підготовку до перших матчів кваліфікаційного турніру «Євро-2020». 26 гравців, яких викликав головний тренер «Сині-жовтих» Андрій Шевченко, зібрались на перше в сезоні відкрите тренування. Дмитро – один із тих, хто прийшов повболівати за улюблених футболістів. Мрія всього його життя – стати таким же профі. Ще у 10-річному віці він став чемпіоном на змаганнях міжнародного рівня. Хлопець зізнається, потрапити на відкрите тренування своїх кумирів мріяв давно. Сьогодні я приїхав з батьком, тому що я дуже люблю футбол і хотів побачити багато гравців збірної України. Я знав через соцмережу Інстаграм, там НСК Олімпійський опублікувала таку. Головний тренер розділив своїх підопічних на кілька груп. Півзахисник Віктор Коваленко, який, за словами Шевченка, відчуває певний дискомфорт, відпочивав на лаві запасних. Я не бачу шансів там грати якось з ним індивідуально. Чи що. Ми повинні будувати нашу гру тільки за счет колективної гри. Значить, будь-яка команда має класних виконавців, тим більше повернувся такий ігрок, як Рональдо. Усі інші взяли участь у тренувальному процесі, який мав відверто відновлювальний характер. Кажуть, добре, що вже почали тренуватись. Ожидаємо положительного результату, тому що готуємося вже з сьогоднішнього дня. Головне грати предстояще. Загальна ж група після бігової розминки приступила до вправ із м'ячем. Вони включали традиційні перепасовки, квадрати та удари по воротах. Завершилося тренування двосторонньою грою на половину поля. У Києві наша команда продовжить тренуватися до середи, після чого вилетить до столиці Португалії. Футбольні фани у першій грі провокують збірній поразку з рахунком 3-1. А все тому, що там грає Роналдо, кажуть хлопці. Однак вже наступний матч вболівальники певні українці безумовно виграють. Ірина Кондрачок, Владислав Леонов. Новини «Правда тут». У Криму у сафарі-парку Тайган унікальне поповнення. Тут з різницею всього лише 2 дні народили верблюжат одразу 2 самки. Стать одного немовляти поки розпізнати не вдалося, інше, як виявилося, хлопчик. Малюк вже встиг отримати ім'я, його назвали Мартіном. На цьому це всі новини. Я прощаюся з вами до обіду і бажаю вдалого дня. На все добре.